Добрий вечір. Ми продовжуємо ефір на кримсько-татарському телеканалі АТР. Програма «Будуйник», яку продовжую вести я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. І в нашій студії є директор департаменту з комунікації Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко. Пане Артеме, я не помилився? Так, добрий вечір. Доброго вечора. Ну, будемо говорити про найгучнішу спецоперацію, яку вже охрестила, в тому числі Міністерство внутрішніх справ. Антикорупційну. Антикорупційну, так, перепрошую, так, ремарочка. 23 особи вже за підозрою, так, затримано. Розкажіть, що зараз, на якій стадії зараз розслідування і взагалі вся ця справа? Розслідує справу прокуратура, але у тісній взаємодії з органами Нацполіції, зокрема Департаментом захисту економіки. Відповідно, ми поінформовані в тих межах, в яких це нашкодить слідству, про перебіг, принаймні, результати запобіжних заходів. Сьогодні було остаточно, нещодавно обрано запобіжний захід останньому з підозрюваних, 23-му. Відтак, всі 23 підозрюваних процесуально отримали різні запобіжні заходи. 12 підозрюваних отримали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави від 3 мільйонів гривень до найбільшої застави – 150 мільйонів гривень. 7 підозрюваних отримали запобіжний захід у вигляді застави, але без утримання під вартою. Тобто вони були звільнені з зали суду, їх було зобов'язано носити електронний браслет контролю і зобов'язано внести протягом 3 чи 5 днів, не можу сказати точно, застави різні від 990 тисяч гривень до 15 мільйонів гривень. Ми тут інфографіку навіть зробили таку, якщо хочете, можете подивитися, є у мене на Фейсбуці у міністра. Зараз ми її спробуємо показати. І вони демонструють ці цифри. А вона є у вас на сайті? Ще не, мабуть, тільки подивіться, будь ласка, на твіттері у міністра, і, можливо, ви побачите, ми нещодавно її зробили. Про що йдеться? Ну, можете поки шукати, а я повідомлю. Йдеться про те, що ми порахували, вилучено грошей, які будуть речовими доказами, 5,4 мільйона доларів в готівці, 280 тисяч євро, 3,8 мільйона гривень, майна 3,737 кілограмів золота, 3,700, більше ніж 700 грам золота, 50 кілограмів срібла, 215 ювелірних виробів, 30 дорогих годинників, 25 автомобілів і плавзасобів, 51 предмет мистецтва, 15 банківських карток. І запобіжні заходи. Тобто у нас виходить загальна сума застави по всім запобіжним заходам, ну, якщо вона буде внесена. Це не значить, що вона вже з'явилася. Її поступово будуть вносити особи або не будуть, це вже на їхній вибір. 443 мільйони 998, 444 мільйони гривень. Ну і по підозрюваним застави різні від особистого зобов'язання. 4 особистих зобов'язання підозрюваним винесено. Це найлегший, найменш суворий, згідно нашого КПК, запобіжний захід. Особа зобов'язується приходити за першим викликом слідства, не уникати правосуддя, не тікати. 7 застав без утримання під вартою, але з електронним браслетом на невеликі суми, порівняно з іншими, і порівняно з шкодою, яка інкримінуватиметься слідством підозрюваним. І 12 утримання під вартою із заставами. Найбільше 150 мільйонів одному з підозрюваних, найменше 3 мільйони, здається, одному з підозрюваних. Це значить, що якщо ці особи внесуть ці застави на казначейський рахунок суду в державу, вони можуть бути звільнені з-під варти. Поки вони під вартою і сьогодні, і вчора, і сьогодні були, ну і завтра, якщо будуть вносити, то, відповідно, будуть мінятися збіжні. Я скажу, що ця статистика 5,4 мільйони доларів готівкою, золото, діаманти і все інше, і всього 15 банківських карток, воно характеризує українську податкову. Ну, можна по-різному коментувати. Якщо чесно. Тут ще треба дивитися статусність цих речей і їхній процесуальний статус, якщо вони будуть, безумовно, як речові докази в справі, то вони отримують свій вже процесуальний статус. Скажіть, будь ласка, 150 мільйонів гривень – це, я так розумію, застава генерал-лейтенанта Денисюка? Ні.
Ні? У генерал-лейтенанта Денисюка застава 100 мільйонів гривень, а застава 150 мільйонів гривень у підозрюваного Бондаренка. А Бондаренко це хто? Тому що генерал Денисюк, чому я питаю, я просто хочу пояснити глядачам, це людина, яка очолювала Службу безпеки Сергія Курченка. Я знаю, мусите розуміти, що це особи не дуже відомі у публічній сфері, окрім, скажімо, генерала Денисюка. Він, напевне, з усіх підозрюваних 23 з тих, що є, найбільш впізнавана в медійному просторі особа. Зокрема, відомо, що його ім'я згадувалося у зв'язку з вбивством журналіста Клементьєва, як та особа, з якою Клементьєв спілкувався, яке, до речі, не розкрите досі. Це вбивство журналіста у 2010 році Харківського. І було встановлено, що він мав контакти якісь, спілкувався, принаймні. Ніяких, по-моєму, підозр також в цій справі не було пред'явлено. Але він більш-менш впізнаваний в сфері податковій і взагалі медійній. Всі решта, як правило, не публічні особи, окрім Антіпова. Бондаренко це хто? Можете пояснити найбільшу заставу, чому саме? Якщо саме боюсь таку помилитися, по-моєму, він очолював Дніпропетровську податкову інспекцію чи управління Міністерства доходів і зборів, оскільки там була А чому йому найбільше? Як це взагалі визначається? Дивіться, це визначається залежно від кожної особи. До кожній особі інкримінує слідство різний розмір потенційних збитків. Вони різні. Залежно від фабули, картини злочину і дій, в яких слідство вбачає ознаки кримінального правопорушення. І не статус, а і люди різні. Суддя оцінює під час обрання запобіжного заходу в комплексі все. Спроможність, наявність можливості перешкоджати слідству, впливати на свідків, наявність житла, чи може він є де жити, є де контролювати його, чи ні. Тобто там цілий сукупний фактор, і кожному конкретному підозрюваному будуть пред'явлені обвинувачення різні в тій частині, в якій вони за версією слідства скоювали кримінальні правопорушення. Це не значить, що їх всі 23, всім має бути або застава 150 мільйонів, або навпаки, особисто зобов'язані. Все-таки картина злочину і ступінь відповідальності у всіх різна, і люди різні. Пане Артеме, я хотів вас запитати наступну річ. От багато казали такої критики, напевно, на адресу цієї спецоперації, що вона була підлаштована якимось чином під звіт генерального прокурора Юрія Луценка у Верховній Раді. Чи правда це, чи дійсно це був більше піар-захід? Тому що ми побачили дуже багато людей, які вийшли на волю прямо з зали суду. Об'єктивно, половина підозрюваних вийшла на волю, причому суд обрав їм не альтернативу за заставу, а відмовив у взятті під варту. Я ще забув згадати одну річ. Слідство апелюватиме до тих запобіжних заходів, де немає утримання під вартою. Це 4 особистих зобов'язання і 7 застав без утримання під вартою. В понеділок, наскільки мені відомо, слідство збирає внести апеляцію на це рішення, вимагаючи більш суворого заходу. Зокрема, до пана Антіпова, у якого було знайдено 3,8 мільйона доларів в готівці. У нього запобіжний захист 15 мільйонів гривень застави, яку він мусить внести протягом цих днів, але звільнений з-під варти в залі суду. І також давайте пояснимо, це колишній керівник Луганської податкової. Не тільки податкової, він, здається, очолював область на посаді голови Луганської ОДА певний час. Певний час так очолював, дійсно, під час Майдану, до речі. А можете розказати детальніше про саму операцію? Як вона готувалася? Чому вертольоти? Як це все... Дивіться, вертольоти саме простіше, вертольоти саме тому, що потрібно було всіх підозрюваних з різних регіонів по всій країні. А чому в один день це мало все бути? А саме для того, щоб зараз було ефективне обрання запобіжного заходу. Уявіть собі, якби реалізація, це називається на жаргоні оперативників реалізація, тобто кінцева фаза операції, коли виходить на затримання і по суті вже з написаними підозрами. Особі треба затримати і цю підозру вручити. Якби вони відбувалися в різних регіонах за різним сценарієм, абсолютно були не поєднані єдиним задумом і єдиним замислом. Десь би якийсь би суд обирав це довго. Ми знаємо, завтра, скажімо, у них закінчується термін затримання 3 доби. Десь би це встигли зробити, десь не встигло. Оскільки в цій операції був центральний мозок,
Саме тому важливо було їх оперативно привезти сюди, в Київ, підслідності Печерського суду слідчих суддів, які доволі оперативно за 2 доби обрали запобіжні заходи. І принаймні зараз слідство може далі ефективно працювати. Якби це робилося в різних судах без загальної координації за якимось таким хаотичним планом, я не переконаний, що ми б отримали навіть такі запобіжні заходи, які ми зараз отримали на 12 підозрюваних. Ви мусите розуміти, це складний злочин. Його підготовка, оперативна розробка потребувала значних зусиль. Скажіть, скільки це тривало? Тому що, ну дивіться, 23 людини. А з часів, коли Клименка немає в країні, вже там 3 роки минуло. Але лише зараз одразу там пачкою ці 23 людини. Чому там Я це прошу, ви не вимагайте в мене багато, бо я не є слідчий. Ні, ми слідчий розуміємо, прокуратури. так. Я обізнаний в невеличкій частині. Ну, ми яка вас не питаємо зашкоджує просто як слідство, обізнану людину. Да. з ходом слідства, тобто не хочу за прокуратуру говорити. З того, що я знаю, перше, це складні злочини, ці податкові майданчики, навіть з економічної, фінансової, бухгалтерської, якщо хочете, точки зору, фахівцю, а не фахівцю, так тим паче, ну, складно не те, що розібратися, а знайти склад злочину в діях, порахувати, це важливо було, шкода порахована експертизами спеціальними, на які був витрачений час, щоб експертним шляхом закріпити шкоду. І в діях кожного з 23 осіб слідство вбачає конкретну шкоду, яку він задав в грошовому вимірі своїми діями державному бюджету. Цифри різні, там 2, 3, 4, 6, 5 і 6. Тобто ця цифра не зі стелі взята, вона прорахована відповідно до тих дій, тих документів, які підписували ці керівники на своїх посадах. І це забрало багато часу. Як такої сухої, експертної, там, якщо хочете, якоїсь такої бюрократичної, фінансової, бухгалтерської роботи, для того, щоб звести це докупи, так і оперативної, встановити кожного, провести слідчо-розшукові заходи, отримати всі дозволи від слідчих суддів на проведення негласних слідчо-розшукових заходів, що також було зроблено. І важливо було в одній точці, в один день, так би мовити, зібрати всіх цих підозрюваних для того, щоб провести цю реалізацію, на наш погляд, доволі ефективно. До речі, Хоча у нас є декілька підозрюваних, які поки що уникають правосуддя. Про це ще поговоримо. До речі, зараз можемо подивитися інфографіку щодо вилученого майна у підозрюваних. Якщо можна, покажіть, будь ласка, ще раз нам її. Це саме те, про що казав пан Артем. Це інфографіка поки в маленькому такому форматі, але майна дійсно багато. Так, добре, зараз спробуємо ще раз. Скільки от до самої реалізації тривала розробка? Скільки я знаю, десь близько року. Рік, так, це все? А яка роль в цьому процесі МВС? Ну, військова прокуратура, зрозуміло, вона веде цю справу, вона доручена військовим слідчим, тому що, наскільки я розумію, цих податківців, зокрема, підозрюють у фінансуванні тероризму. Це у нас зараз популярна історія, коли військова прокуратура цим займається. МВС що робить? Прокуратура позбавлена оперативно-розшукових можливостей. У прокуратури є слідчі. Всі оперативно-розшукові заходи були проведені силами Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Це велика оперативна робота оперативників. Це на фінальній стадії реалізації, звісно, до них долучалися поліцейські спецпризначенці. Це, до речі, таблиця, яку навів міністр внутрішніх справ по прізвищах, по заставах і у другому рядку по розміру інкримінованих збитків кожному з 23 підозрюваних, яке слідство інкримінуватиме. На горі написано загальна сума застави 443, 444 будемо говорити. Загальна сума збитків за рішенням запобіжний захід 8 мільярдів 847 мільйонів гривень. І запобіжні заходи у третьому стовпчику наведення. Скажіть, ці 23 людини, так, вони весь цей час з ким працювали? То вони вже були звільнені з податкової? Переважна більшість, так. Так, і чим вони займалися? Це був приватний бізнес? Хто ці люди? Кожна людина займалася чимось своїм. А якась частина все ж таки лишалася, так, в системі податковій? Буквально декілька, здається, людей займали якісь посади. Вони люстрацію, не проходили? Ні, переважна кількість цих підозрюваних є колишніми працівниками
працівниками системи Мінздоха Клименко. А скільки ще таких працівників може бути, які завдали збитків? Тобто зараз це 23. В якій справі, в якому епізоді? Ну, цьому? давайте в цьому епізоді так. Мені відомо, що слідство дуже б хотіло знайти і затримати ще кількох підозрюваних. А хто уникає? От ви казали, Да, ви обмовилися про те, що Декілька вони- підозрюваних. Ну, скільки вони, це може бути? вони на керівних посадах знаходилися, це, можливо, очільники якихось У податкових. нас взагалі серед підозрюваних від керівника районної ланки податкової служби в місті, у великих містах, в Києві, в Одесі, керівники районних податкових, до керівників головних управлінь Міністерства доходів і зборів в областях. Харківській, Дніпропетровській. Ну, але можна казати, що це вся система була Колишня. інфікованою, так? Ну, виходить так. Якщо від нижчої ланки до найбільш... давайте згадаємо часи Міністерства доходів і зборів Олександра Клименка. Багато в матеріалах журналістських, про які і ми писали, і повідомляли тоді, йшлося, власне, про те, що систему в економічній царині переведення грошей в готівку з безготівкового Конвертація, обігу, конвертації, було централізовано і взято під контроль саме на базі податкових відомств, як такий сірий, тіньовий, чорний ринок податкових майданчиків. Де, якщо раніше до цього це був такий хаотичний сірий тіньовий ринок, Так звані партизани. Так. то Клименко все це централізував і, власне, з вигодою для себе і для злочинної організації Януковича, за версією слідства, знову ж таки. Скільки в цю злочинну організацію може входити, я знову ж таки повертаю запитання, людей? Я знаю, що прокуратура розслідує декілька проваджень по статті злочинна організація 255, куди входять і Клименко, і Янукович, і також інші особи. Просто там є напрямки різні і провадження різні. Ну, чи можна взагалі так говорити, ми ж не юридично, там, простою мовою, скільки взагалі може в цю угрупування входити? Я не знаю, давайте у прокурорів спитаємо. Ну, бачимо, тут у нас 23 підозрюваних. Якщо ми беремо ті, які переховуються, фактично вони керівники злочинних організацій за версією слідства, але це більш детальні запитання до слідства, бо вони все-таки там визначають розподіл ролей і серед підозрюваних у злочинних організаціях за різними епізодами. Пане Артеме, не можу вас не запитати, коли Арсен Аваков разом з Анатолієм Матіосом на злітно-посадковій смузі у Жулянах виступали, Матіос, зокрема, казав про роль у цій справі Романа Насірова. Казав про те, що саме він героїчно допоміг скрити цей гнійник. Потім сам Насіров у себе в Фейсбуці Так, писав роками був. Чи щось казав про це міністр внутрішніх справ? Наскільки мені відомо, ні. Оскільки слідство за прокуратурою, то ми не хочемо залазити на поле слідства і якимось чином коментувати цю історію. Це питання до пана Тому що Анатолія Васильовича це Матіоса. називають багато в чому відбілюванням Романа Насірова. До Наталії Васильовича Матіоса. Це питання, я тут не можу жати жодну відповідь, оскільки... Ну, на етапі розробки він міг допомагати МВС? Це ж ваша була... Я не знаю. Я не знаю. Ну, я констатую це так само, як факт, як ви. Я відповідаю за МВС і за Нацполіцію. Знаю, що Нацполіція зараз і протягом останніх років, року останнього навіть більше, демонструє хорошу взаємодію з військовою прокуратурою і з слідчими Генеральної прокуратури, зокрема от в сегменті військової прокуратури, яка зосередила у себе чимало проваджень Януковича по злочинній організації. Є взаєморозуміння, є співпраця і результати. Є попередні. Сподіваємося, будуть і остаточні після обвинувальних вироків суду. Пане Артеме, є інша позиція у критиків цієї операції, також хочу, щоб ви до неї прореагували, які кажуть про те, що це може бути таке змагання за те, хто більше в країні антикорупціонер. НАБУ чи традиційні, скажімо так, відомства МВС, прокуратура. Ну, загально відомо, що у НАБУ є там справа, наприклад, проти впливового військового прокурора Кулика. Є справа щодо МВС. І це, можливо, така помста з боку, назвемо це так, з боку МВС та прокуратури і намагання продемонструвати, що вони найбільш ефективні антикорупціонери в країні. Друзі, знаєте, давайте виходити з результату. Якщо ми проголошуємо в нашій країні стратегічний курс на боротьбу з корупцією, і ми всі з вами знаємо, що роботи вистачить на всіх,
Давайте працювати. Тому роботи вистачить всім. Національній поліції, прокуратурі, Національному антикорупційному бюро, як новому органу, яке веде провадження за найвищими посадовцями, зокрема і наших відомств також, якщо будуть такі підстави запідозрювати когось. Ну, до вашого відомства як мінімум 2 провадження, скільки мені відомо. Та скільки б не було, ми тут не Рюкзаки боїмося там і нічого, ми не боїмося тут нічого, оскільки, як ви знаєте, чинний КПК передбачає реєстрацію кримінального провадження за самим фактом звернення. Тобто звернулися до КПК, то ви мусите зареєструвати кримінальне провадження. У нас багато випадків, коли не реєструють кримінальні провадження, оскільки абсурдна фабула або абсурдне звернення. А заявники подають в суди, і суди змушують реєструвати провадження тільки тому, що так прописаний Портновський КПК. Немає взагалі стадії перевірки цих відомостей. Щоб не принесли, ти мусиш зареєструвати кримінальне провадження. Тому тут треба говорити не за самий факт реєстрації кримінального провадження, а хоча б проміжний результат. Підозра і остаточна реалізація, коли є затримання підозрюваних, вручення підозр, ухвали суду на запобіжний захід, це який на який результат. Він показує те, що слідство має що пред'явити, має в чому запідозрити реально ту чи іншу особу або групу осіб. Звісно, наступний результат – це обвинувальний акт, коли справа піде в суд, і остаточний вердикт суду першої інстанції, і апеляційний. Щодо керівників МВС є підозри вже чи ще нема? Що? Щодо керівників МВС є якісь Мені підозри? невідомо чи про нема? це. Розумію. Я хотіла би ще поговорити про справу Павла Шеремета, що ми так зіскочили з однієї теми на іншу, але до вас є також запитання. Свого часу на вашому місці сидів Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ. Коли ми його запитували про цей фільм, зокрема, то він сказав, що існувала певна конкуренція між СБУ і МВС. Я би хотіла у вас офіційно дізнатися, чи правда, що умовно кажучи, слідчі МВС проходили по кафе, де були камери спостереження, і їм казали про те, що перед вами ці відео вже забрала СБУ. Не готовий сказати, бо не готовий коментувати конкретні випадки, як по стадіям проводилися слідчі оперативні дії. Але хочу сказати, про що йшлося по взаємодії. Питання перше, як кваліфікувати цей злочин? Це вже фахове питання слідчих. Була така думка, що цей злочин треба кваліфікувати не як умисне вбивство, стаття 115, з способом небезпечним для життя багатьох, а як 258 терористичний акт. І підстави для такої кваліфікації, на думку слідчих, правників, законників, були. Хто розсудить? Служба безпеки вважала, що треба кваліфікувати їхні фахівці як 115, як умисне вбивство, за якою воно і було внесено з самого початку. Прокурор, як наглядова інстанція і за Нацполіцію, МВС, і за СБУ, по суті, взяв на себе роль арбітра і вирішив: кваліфікуємо так, розслідують ті. Було і визначено: кваліфікуємо справу 115 умисне вбивство, розслідує Нацполіція, Служба безпеки їй допомагає. От, власне кажучи, про що і йшлося. Хоча, в принципі, позиція міністра полягала в тому, і заступника міністра він говорив, що цю подію можна було кваліфікувати як терористичний акт. І тоді б справа була в СБУ? Тоді б справа наймовірніше, 258 має подвійну підслідність, може і поліція розслідувати, але наймовірніше головним органом досудового слідства була б Служба безпеки, головний орган антитерору в нашій країні. Але це не має за великим рахунком жодного значення. Головний результат, головне розкриття справи. Результату немає, справа не розкрита. Саме тому всі в зоні критики. Всі. І Національна поліція, як складова частина МВС, і Служба безпеки, і Генеральна прокуратура, яка там не наглядає за ним або не підштовхує, або будь-яка відсутність результату – це мінус всій правоохоронній системі. Ми це розуміємо. Саме тому склалась така ситуація, що нібито можна критикувати до тих пір, поки, я сподіваюся, справа буде розкрита і про це розкаже Національна поліція. Але злочин справді складний. Пане Артеме, знову ж таки, той же Антон Геращенко на вашому ж місці казав про те, що, можливо, ці відео, які були опубліковані у фільмі Дмитра Гнапа та «Слідство.Інфо», були злиті журналістом в СБУ. Чи є офіційна позиція МВС? Не знаю.
У мене немає офіційної У вас ці позиції. плівки були чи ні? Ці Якісь були, якісь не були. Я знаю, що у слідства є багато відомостей. Багато. А можна я зараз Відомостей- переб'ю? А як це? Да, ви просто поясніть, чи це взагалі нормальна практика, коли якісь були, якісь не були? Хто чи в МВС має бути повністю там, да, умовно кажучи, пакет цих плівок? Що означає речення, якісь були, якісь не були? Це як? Я не слідчий, я не можу вам сказати, яка конкретно Ні, ви плівка, поясніть. яке відео було, яке не було. Вилучалося всі. Генпрокурор сказав, 200, я не допущений настільки глибоко до матеріалу розслідування, як генеральний прокурор. Тому, Тоді до вас питання як до експерта. Це я нормальна експертно- практика, коли Ні. не всі? Дивіться, практика нормальна така, що йде збір доказів, збір свідчень. Всього, що є. Всього, що є, да. От в цьому пошуку всього, що є, можна щось не розгледіти, до чогось не добігти, або добігти не першим, а другим. На щось можна не звернути увагу. Ми визнаємо, що там нам не вдалося ідентифікувати номер автомобіля. Слідство визнало, що вдалося нашим колегам. Але в принципі пан Устименко, зрештою, став доступний до слідства. Він прийшов і дав свідчення. Ну, в даному разі журналісти показали свою там журналістську розслідувальську майстерність, що, звісно, апріорі грає проти слідчих і оперативників національної поліції, які, скажімо, не змогли цього зробити. От тепер питання: чи допомагає це розкрити злочин там? Чи ні? заважає? А може і заважає. Ну, принаймні з того, що з тих відомостей, які є у мене, надолужена певна прогалина, на яку вказали журналісти цим розслідуванням, і там свідчення ця особа, яка зацікавила журналістів, надала. Поки що все, слідство поки що не говорить. Ну, за великим рахунком, дивіться, збагніть, що всі хочуть від слідства одного – результату. І всі, оскільки це цікаво, хочуть результатів проміжних. Подивіться, в яку шпарину ви зазирнули, а що ви знайшли, а що ви не знайшли. Оці проміжні результати слідство до останнього не хотіло давати, але потім під тиском, значить, громадськості і суспільної думки була проведена велика оця прес-конференція 8 лютого, де ми там показали те, що слідство вирішило показати. Саме так. Але, звісно, в зоні критики всі, допоки не розкритий злочин. Але при тому всьому, я вам кажу, що слідство в не дуже вигідному порівняно з журналістами ситуацію, воно не може сказати, до чого воно дотягнулося, кого воно перевірило, за ким воно спостерігає, кого воно підозрює, довкола кого воно ходить, кого воно шукає. Розумієте? Наскільки мені відомо, було 5 основних версій того, що сталося. Так, це і професійна діяльність, це і російський слід, це і там помста, і якісь битові там речі, побутові точніше. Чи звузилося це коло версій за офіційними даними? Чи їх все ще багато? Їх все ще 5, але там є найбільш ймовірні, найменші. Яка найбільш ймовірна? Злочин пов'язаний з професійною діяльністю, а також те, що цей злочин, сліди цього злочину можуть вести до Російської Федерації. Давайте не забуваємо про те, що у нас потерпіли громадяни Російської Федерації. Ну, це правда. Потерпіли з паспортом громадянина Російської Федерації, який неодноразово бував на території Російської Федерації. До речі, зустрічався за місяць до своєї загибелі з Клименком, про якого ми говорили в першій частині програми. А чи дослідили, що це була за зустріч? Чи вона може бути якось пов'язана? От дивіться, і отут ми стикаємося з певними обмеженими можливостями. Це обрив, так, тому що неможливо... Слідство, так. Звісно, слідству би дуже хотілося отримати свідчення пана Клименка, про що йшлося на цій зустрічі. А можливо, не тільки пана Клименка, а й інших людей. На моє переконання, отримати свідчення від пана Клименка поки що слідство позбавлено такої можливості. Тобто були опитані різні люди, допитані різні люди, зібрані багато матеріалів і відеокамер, і реально слідство знає набагато більше, ніж воно розказало 8 лютого. Да, от в частині Устименка пана слідство, можливо, не відпрацювало його персону, його посаду, але вже відпрацювало, вже, наскільки я знаю, ця прогалина надолужена, і слідство шукає злочинців далі. А що зі справою про стеження за журналістами? Я знаю, що її нібито порушували, внесли в ЄРДР, але закрили потім, так? Я тут тільки можу сказати За стеженням за Шереметом? Я можу сказати вам тільки те, про що говорив міністр внутрішніх справ на цій великій прес-конференції, що відомостей про організацію стеження органами, які мають право оперативно-розшукової діяльності, у слідства немає.
Розумію. Ну, на даний час. Але деталі я не можу розкрити. Ну що значить, ще ж ви ж розумієте, що таке стеження? От багато журналістів використовують стеження як журналістський приклад в своїй журналістській розслідувальній роботі. З огляду на наявну кількість оперативно-розшукових підрозділів зараз, ситуацію війни, створення нових підрозділів НАБУ, які все це мають, і наявність Національної поліції, Служби безпеки, інших органів, які мають право оперативно-розшукової діяльності, журналістів, які дуже часто, значить, ходять, споглядають, за кимось дивляться, когось знімають, за кимось підглядають, як журналістський прийом. То таким різновидом діяльності займаються різні особи. Інша річ, що правовий статус такої діяльності Дещо розмивається. у всіх різний. ситуації. Ні, у всіх різний, так. Пане Артеме, мусимо завершити. Час уже вичерпаний. Дякую, що знайшли час прийти до нашої студії. Це був Артем Шевченко, керівник департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ. А ми ж повернемося до цієї студії наступного тижня. Дякую, що були з нами. Гарного вечора. До побачення. Бачення. Бачите.